Давно займаєтесь баскетболом? Давно почали? Я займаюсь вже другий рік. 5 років. 5 років? Коли ти почав? Якому віці почав? Мені щось тоді було років 7-6. Дуже давно. Я другий раз на Україні. Взагалі це мій другий виїзд. А це мій перший, але мені дуже подобається в цій грі. Ну, а те, що ви сьогодні так круто програли, не засмучує вас? Ні. Були і перемоги, і поразки. Це життя. Ми взагалі з цією командою ми грали вже другий рік граємо підряд. Того року ми продули, ну, мабуть, очки в 60 була різниця, а тут 50. Тобто вже ліпше стало, так? Да. В наступному році ми виграємо. А що для вас найголовніше в баскетболі? Що найцікавіше в баскетболі? Ну, я хочу вирости. У мене те, що тут добрий колектив та можна знайти багато нових друзів. Ну, от дивіться, ви вважаєте, що баскетбол гра високих хлопців, а ви от найменші, так? Да? Як вам? Ну, найменшим бути не також і погано, як здається. Головне, щоб ти був проворним та шустрим. Змагання для мене – це якийсь новий рівень, якісь нові досягнення, нові ідеї, нові цілі. Якби я до них не намагаюся йти. Звичайно ж, ціль цього сезону – виграти всі змагання, але ж я розумію, що це буде дуже важко, але я намагаюся. Як можу. У мене майже кожен день тренування. Заняття десь по 2 години кожного дня. В школі не заважає баскетбол? Ну, так, трохи. А що для тебе цікавіше, навчання в школі чи заняття баскетболом? Це зовсім різні речі, але звичайно цікавіше баскетбол. Я думаю, що ці мілкі побіди дають тим гравцям, які не сильно добре грають в нашій команді, опит. Вони набираються опиту і проти сильних команд вони не будуть так сильно боятися грати, як проти звичайних. Він мені дуже подобається, як сам від спорту. Я прийшов туди 6 років назад, не думав, що так все затягнеться. Ну, от вийшло, граю по Україні за 7-й, за 6-й рік. І мені це подобається, мені добре виходить. Тренер у мене дуже хороший, тренував мене добре, продвинув мене. Баскетбол, з командами, все у мене вийшло, там усилені тренування і все таке. Ми з командою їздили за границю, в Латвію, там грали проти зарубіжних команд, і ми там по цьому турніру зайняли 2-е місце. От це найкраще досягнення нашої команди, іменно в зарубіжжі там виграти у всіх команд, майже програти тільки Ріги, столиці, там, і то програли 4 очка. Ну нічого, ну зато ми отлично зіграли. Да, опять же, в Латвию мы можем поехать на этот же тур еще куда-то. Ну, пока точно не знаю. Я просто сидів в класі собі. Це був 4-й клас. І до мене заходить в клас тренер. Ну, він набирав команду, і я якби захотів попробувати себе в цьому виді спорту. Ну, і так почалась моя кар'єра. Спочатку я займався баскетболом, а потім перейшов на футбол. Ну, потім знову баскетболом. Ну, я якби виявив для себе, що баскетбол – це для мене головніше, ніж футбол. Тут треба мислити, тут ми розвиваємося в цій грі. Ну, якби для мене це більш підходить. Звичайно, хотілося б стати професійним баскетболістом, але це вже як вийде. А якісь кумири є, на кого ти орієнтуєшся? Так, звичайно. Це в NBA, там, Леброн Джеймс. Двейн Вейд. Це якби мої кумири.